Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Ну, зрозуміло, що там, да, я прийшла, коли доїхала до своїх побратимів, зрозуміло, що всі подивилися. Ага, журналістка, то все, прес-офіцер. Я думаю, ну добре, я розумію, що от коли я працювала журналісткою і зверталася до прес-офіцерів, то не всі розуміли, що я хочу, тому що вони не були журналістами. Угу. От в чому справа. Знову ж таки, є дуже багато крутезних пресофіцерів, які допомагають, допомагали і будуть завжди допомагати. Але є разом з тим пресофіцери, які не розуміють. От, ти пояснюєш, а вони не розуміють. То я собі поставила за мету, що ну, так як я розумію запити журналістів, то я маю організувати для них максимально комфортні умови для роботи. І щоб не був крутий сюжет, щоб їх там похвалили редактори, щоб там да, виставили на Ютуб, щоб там були перегляди, щоб люди побачили, щоб люди коментували. Ну, я розумію це. Ми маємо розповідати про це. Безумовно, безумовно. І особисто там конкретні мої обов'язки це зрозуміло, зустріти журналістів, провести в зону бойових дій. Я відповідаю за їх безпеку, щоб вони елементарно не підірвалися ніде. Тобто вони мають чітко йти за мною, тому що. Я дуже уважно скажу, слухала завжди своїх побратимів, там, наших саперів, де міни, як там можна ходити, як не можна ходити. Тому що, знову ж таки, дуже часто так я буваю оператор камеру на плече і пішов собі. Він красивий, не бачить. Красивий кадр, я кажу, я стоп, стоп, я розумію це. Я розумію, що має бути красивий кадр, що журналісти вимагають, то, що їм треба красивий сюжет. Я знаю це. Але зрозумій, тут були росіяни. Вони замінували тут все просто. Розмінувати за такий короткий термін всю ділянку – це неможливо. І ми ще ці міни будуть нам відгукуватися ще десятиліттями. Тобто основне ось це. Чистка, там, ти говориш про чистку території, що так, це займе так, дуже багато років. Дуже, так? Дуже багато років займає і, на жаль, ще будуть трагедії. Тобто… Тому що ну, те, що я бачила, там Харківщина, да, тільки-тільки ми там вигнали тих росіян, люди вже пішли в ліс по гриби, там це все. Але є попереджувальні значки? Безумовно, є, всюди пише міни, стоп, міни, там, бережіться мін. Але вони якось так от, я не знаю. Ну просто там стільки тих мін на Харківщині. Я ж кажу, в мене просто щодня було так. Зрозуміло, тут бронік, тут ще ця чоловіча форма, в якій незручно. Я розумію, тобі хочеться до вбиральні. Там же ж немає такого, що там десь кабінка чи ще щось. Ти йдеш кудись там за якусь будівлю чи за якісь там кущі, то не можна там заходити прямо в ті кущі. І не підірвалася, сходила в вбиральню, не підірвалася, то вже успіх. Вже успіх. Так, так. Тому моя основна задача, щоб це ж організувати роботу для журналістів, в них є свої запити, вони там питають, нам треба військовослужбовці, щоб розповіли про те, така тема, така сюжету, або якісь цікаві історії наших бійців, як вони там затрофеїли москальську техніку, там, або там, ну, наприклад, в цивільному житті він там був, я не знаю, журналістом, режисером, музикантом, а зараз він військовослужбовець. Ну, різні запити, ти розумієш про що. Я маю для них це все організувати. І, звісно, потім знову вивести їх на безпечну ділянку, помахати ручкою. Звісно, що нагодувати. Я завжди я піклуюся про журналістів, тому що я